Нова фаворитка Путіна. У мережі активно обговорюють нову претендентку на звання першої леді Росії. За традицією, вона теж фігуристка. Але їй всього 19. Хто ж ця сміливиця, яка спробувала перейти дорогу Аліні Кабаєвій? Дивіться. Черговий скандал в Росії. Російському президенту Володимиру Путіну приписують новий роман. Смисл дуже глибокий в цьому. Особисте життя президента Росії Володимира Путіна тримають за сімома замками в Кремлі. Сам він теж рідко з'являється на публіці з жінками. Таємною дружиною Путіна ЗМІ вже давно називають спортсменку, олімпійську чемпіонку з художньої гімнастики і депутатку Держдуми Росії Аліну Кабаєву. Ну, нормально. Вона на 30 років молодша за Путіна. Приписували російському президенту роман ще з однією спортсменкою – боксеркою Наталією Рагозіною. На цей раз у нові фаворитки Путіну приписують теж спортсменку – молоденьку фігуристку. Їй всього 19. Молода, перспективна російська фігуристка Аліна Загітова. Олімпійська чемпіонка – надія Росії. Буде дуже-дуже цікаво. Японський політолог, професор політології університету Цукуба. Іцуро Накамура впевнений, що Аліна Загітова поставила собі за мету вийти заміж за президента Росії. Абсолютно. В Японії зацікавилися конфліктом між олімпійською чемпіонкою з фігурного катання Аліною Загітовою і журналістом Рустамом Імамовим. Після матчу регулярного чемпіонату КХЛ Акбарс Металург фігуристка зажадала видалити всі фото з гри, на яких вона потрапила в кадр, і пригрозила усіх засудити, підключивши власні зв'язки. Наша чемпіонка подошла к пресс-центру с необоснованными и в довольно грубой форме высказанными претензиями. Судите сами. Фраза «Я вас засужу, у меня такие связи» была уместна в этой истории? Японский профессор певен, что Загитова говорила саме про зв'язки с Путиным, и на него у девчины великі плани. Персатеше президента пан Пісков одружений з Тетяною Навкою, яка прославилася у фігурному катанні в 90-х. Вона продюсер Аліни Загітової. Вони вітають одне одного з днем народження. З днем рождения, Владимир Владимирович. Уважаемая Алина Ильназовна, поздравляю вас с 18-летием. Загітова публікує фото з Путіним у власних соцмережах. Співає оди російському президенту. Схоже, Аліні Кабаєвій потрібно напружитись, адже підростає молода і доволі напориста заміна, яка запросто може відправити Кабаєву у відставку і зайняти її місце. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.